На першому підйомнику на зараз в Байнкаді клієнт до нас звернувся зі стуком задньої ходової частини автомобіля. При діагностиці ми виявили ось люфт в втулках заднього стабілізатора, досить розповсюджена проблема. Ігнорувати її не потрібно, тому що між втулкою і стабілізатором потрапляє пісок, абразив і приводиться до зносу самого стабілізатора. І це вже ремонт буде дороговартісним. Втулки замінити не так дорого, а сам стабілізатор вже буде більш дорого. Тому виконуйте все вчасно.